Всім привіт, це огляд Sonic Frontiers. Давайте почнемо з першої моєї реакції на перший трейлер, в якому нам показали геймплей гри. Скажу, що я був здивований тим, що мені показали. Sonic здавався, наче він не з цієї гри, а на ворогах не було зроблено акценту. Акцент був зроблений на дослідженні різних місць. Після цього трейлеру я все-таки продовжував думати, що Sega все зможуть виправити, і вони дійсно виправили деякі деталі гри. Потім нарешті з'явився сюжетний трейлер, який вже продемонстрував нам нового персонажа – Sage та істот Коко, які нагадують чимось Чао із ігор про Соніка і нарешті кіберпростір. Кіберпростір виглядав як звичайні рівні, які були в іграх про трьохмірного їжака Соніка. Після цього трейлера інтерес все-таки з'явився. Ще пізніше нам показали битву з величезним босом, з яким Сонік бився. Це здивувало, і після цього нам розкрили саундтрек гри. І це був Vandalize, який звучить досить потужно та повертає звучанням до ігор серії Adventure. Потім I'm He, який крутили по японській рекламі цієї гри, яка також крута. Назе? Аната ва томаранай но. І ось ми переходимо до огляду. Почнемо з сюжету. Сонік та його друзі шукають смарагди хаосу, та під час підльоту до острову друзів Соніка затягує у якийсь портал. Тепер Соніку буде потрібно врятувати своїх друзів та зрозуміти, що коїться у грі. Це короткий переказ сюжету. Тепер почнемо з геймплею гри. Оскільки Сонік тепер потрапляє у відкриту місцевість, у нас з'являються нові ігрові елементи, такі як прокачування персонажа, які будуть відкриватись поступово і які будуть допомагати досліджувати острови та битись проти противників та босів. Це меню буде мати назву меню навичок. Новою фішкою гри, яка буде часто використовуватись, стане круговий ривок. Це нововведення, яке ви зможете розблокувати в меню навичок. Воно допомагатиме Соніку знаходити різні речі, які будуть потрібні, та вирішувати різні головоломки у грі. Головною ціллю у грі буде збір всіх смарагдів хаосу, після збору яких ви зможете битись з дійсно великими босами, деякі з яких будуть відсилати гравця на гру Shadow of the Colossus та Nier Automata. До речі, у грі будуть також міні-боси. По розмірам то вони можуть бути великими, но по геймплею це міні-бос, після битви з яких ви зможете отримати якісь корисні речі. Серед цих речей можуть бути шестерні, які відкриватимуть доступ у кіберпростір, тобто класичні трьохмірні рівні, в яких потрібно буде виконувати завдання, щоб отримувати теж корисні речі, які будуть відкривати Соніку доступ до смарагдів хаосу. Ці рівні є лінійними, та розвилки в них є. Музика в цих рівнях дуже крута, та до неї ми повернемось трішки пізніше. Після проходження цих рівнів ми будемо повертатись на острів та отримувати ключі, які будуть потрібні для доступу до смарагдів хаосу. Також у грі є риболовля. Це сама розслабляюча частина гри. Тут можна ловити рибу, яку потім можна обмінювати на якийсь предмет, щоб не шукати їх на острові. Щоб робити закидування в удочку, вам потрібно собирати на острові фіолетові монетки. Кожна монетка – це закидування в удочки. Якщо ви не вловите рибу або якийсь предмет, у вас не пропаде монета. Тут можна наловити, наприклад, шину або пружину з ігор про Соніка. І потім це обміняти. Насправді на острові буде багато цікавих завдань. Те, що я розповів, це не всі завдання, які в цій грі є. Будуть і такі, як порозмовляйте з персонажем, або дістати яку-то річ та віддати персонажу. Та напевно, що мене затягнуло, це те, яка гра красива. Напевно, після Forces це ще одна гра, яка виглядає красиво. Деякі моменти з гри дійсно, як наче увімкнено RTX. Відкрита місцевість, на диво, не виглядає пустою, що я не можу сказати про перший острів у грі. Мені здається, що перший острів якось перевантажений. Зате інші мені сподобались. Чесно кажучи, я взагалі не чекав від гри, що вона мені сподобається. Але вона мені сподобалась. І думаю, якщо дивитись сам геймплей гри, це не зацікавить. Потрібно в неї пограти, щоб зрозуміти це.
Зацікавлює гра тим, що вона постійно тебе дивує. Це не просто збір яких-то речей, це справжня пригода. В грі купа різних цікавинок, міні-ігор, які змінюють геймплей. І ось цим гра захоплює, вона тобі не набридає. І це я вважаю дійсно круто. Тепер про музику. Тут я, напевно, трішки дам мою оцінку музиці островів та кіберпростору. Музика на першому острові якась сумна та меланхолічна. На інших островах гратиме вже інша, яка вже цікавіша. Та будуть навіть такі треки, що мені сподобаються. Але музика в кіберпросторі – ось це дійсно музичний феєрверк емоцій. Всі треки в кіберпросторі чимось виділяються – жанром, виконанням, експериментами та відсиланнями. Як вам, наприклад, такий трек, який робить відсилання на діджея Скрілекса? Або ось цей трек, який є відсиланням на саундтрек Соніка Форсес. Те, що мене здивувало, це відсилка на Snail House та Psy-Q. Є навіть 16-бітне звучання. А битва з босами – це щось дійсно епічне і до мурашок. Мені гра сподобалась, я не очікував, що вона зможе мене затягнути, та їй це вдалося. Не судіть цю гру спочатку, пограйте, вона може вам сподобатись. А я вважаю, що Sega та Sonic Team вдалося зробити дійсно цікаву гру про Соніка на ювілей серії. І це круто! Хочу ще дещо сказати, в грі є три режими складності. Коли ви дійдете до моменту, що зрозумієте, що вже фінал гри, замініть складність на важку, і ви отримаєте битву з секретним фінальним босом. Тому що в грі на легкому та нормальному режимі цього боса немає. В цілому я залишився задоволений і вважаю, що ця гра є шматочком свята для фаната Соніка, щоб відсвяткувати ювілей серії. А що може бути краще, ніж гарні емоції, які дарує ця гра? Дякую за увагу!